Доброго ранку усім, хто вже прокинувся. Перші новини середи далі. З вами у студії Тетяна Буть. 5 українських військових поранено на Донбасі минулої доби. Штаб АТО зафіксував 64 обстріли з боку російських окупантів. З потужних мінометів бойовики обстрілювали позиції ЗСУ поблизу Широкиного, Кам'янки та Авдіївки. З великокаліберних кулеметів, БМП і танків гатили біля Пісків, Красногорівки, гранатометів поблизу шахти Бутівка. Протитанковий ракетний комплекс противник застосував неподалік Широкиного, а під Водяним працював ворожий снайпер. Нову українську ракетну зброю почали випробовувати на Одещині. На полігоні тестували ракетний комплекс «Вільха». Тестування проходитиме в кілька етапів, аби перевірити всі тактико-технічні характеристики ракет. Їх запускатимуть у повному бойовому спорядженні. В РНБО заявили, що ця зброя за всіма показниками потужніша за російський аналог «Смерч». Після завершення випробування ракетні комплекси «Вільха» запустять у серійне виробництво і візьмуть на озброєння української армії. Стрілянина посеред білого дня в Харкові. Розбірки влаштували дві групи молодих людей, які претендують на одну й ту саму квартиру. В результаті конфлікту двоє людей постраждало, один поранений, а іншого сильно побили. На чиєму боці правда намагалися з'ясувати мої колеги. Звуки пострілів у дворі на вулиці Чайковського пролунали близько 4-ї вечора. Одна із груп застосувала спецзасіб під гумову кулю в бік іншої компанії. Дві особи доставлено до 4-ї лікарні. Можливих учасників даної пригоди в кількості 7 чоловік доставлено до Київського відділу поліції. Причиною з'ясувань стосунків стала нерухомість у центрі міста. 15 років тому трикімнатну квартиру на вулиці Чайковського купила тоді ще неодружена пара. Стосунки оформили вже після. Разом зробили ремонт, але через деякий час розлучилися. Чоловік з'їхав, а потім продав квартиру, у якій жила фактично його колишня дружина. Потім нерухомість перепродали ще кілька разів. Тепер 4 роки судяться. І ось нові господарі приїхали вселятися. Представники жінки, яка мешкає у квартирі, кажуть, спробували з ними домовитися. Утім, не вийшло. Їхню групу підтримки одразу атакували. В якийсь момент вибіжало порядка 20-30 чоловік з під'їзду, накинулись на мужчин, преимущественно почали їх бити, відповідно, всі спугались, почали розбігатися, і коли вони біжали, їм почали просто стріляти вслід. Порядка там 7 вистрілів було, мені здається, там двоє чоловік стріляли. Представники нових господарів кажуть, бійню влаштували не вони. Приїхали, щоб поміняти замки і заселитися в квартиру, яка належить їм за документами. Але цієї миті на них напали невідомі. Произошла потасовка, в тому числі, как бы, там, я не зрозумів, там, вообще, хто кого бив, тому що, ну, лично я теж отримав. Вот, після чого ми піднялись на етаж. Прийшли незвісні люди, запшикали балончиком, я так і не зрозумів, касетом або просто руками, там теж нанесли тілесні повреждення. Затримали 7 людей, усіх доправили до райвідділку. Ближче до вечора з'ясувалося, поранений чоловік – відомий харківський кікбоксер Артур Марабян, а затримані нападники – представники Нацкорпусу. Юлія Касян, Світлана Шекера, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер». Петро Порошенко напередодні побував з офіційним візитом в Німеччині. Він провів переговори з новим міністром закордонних справ країни, президентом і головою Бундестагу. Але ключовою була зустріч з Ангелою Меркель. Про що говорила Тетяна Логунова докладніше. У гостях в Ангели Меркель, Петро Порошенко в Берліні на переговорах з канцлером Німеччини. Це перша зустріч лідерів після того, як в країні була сформована нова правляча коаліція. І Меркель вчетверте офіційно стала канцлером. Тем для обговорення багато, ситуація на Донбасі, перспективи миротворчої місії ООН і, звісно, будівництво газопроводу «Північний потік-2». Енергетика стала чи не найгострішою темою зустрічі. Напередодні візиту Петро Порошенко в інтерв'ю виданню «Handelsblatt» закликав Німеччину відмовитися від реалізації цього проекту і як альтернативу запропонував вкласти кошти в модернізацію української труби. Ангела Меркель, яка раніше не раз заявляла, що «Північний потік-2» – це лише бізнес-проект, свою думку змінила. Тут є і політика, визнала канцлер, і запевнила, якщо газопровід побудують, Україна не втратить статус країни-транзитера блакитного пального.
Потрібно виділити два моменти. У будь-якому разі йдеться про російський газ, незалежно від того, пролягає він через територію України чи дном Балтійського моря. Тобто залежність від російського газу залишається. Але для України це питання має стратегічне значення. Тому проект «Північний потік-2» без розуміння, якою буде транзитна роль України, на наш погляд, неможливий. Решта тем традиційні, і позиції України та Німеччини за всім схожі. Мінські домовленості мусять бути реалізовані, нормандська четвірка повинна працювати, а переговори про миротворчу місію ООН мають тривати. Ми сподіваємося, що пропозиції, які висувають спільні Франція, Німеччина, Україна, Сполучені Штати Америки щодо проєкту рішення Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй щодо запровадження миротворчої місії, яка буде не ескортом для спостерігачів ОБСЄ, а буде повноцінною, повномасштабною, яка зможе роззброювати незаконні збройні формування, захистити людей, які живуть на окупованих територіях, і наблизити безпекові кондиції для початку політичного процесу місцевих виборів. На жаль, ми поки що позицію Росії не маємо, позицію підтримки. До речі, рівно за місяць у німецькому Аахені зустрінуться три лідери нормандської четвірки. Ангела Меркель, Петро Порошенко і Еммануель Макрон проведуть переговори в рамках церемонії вручення міжнародної премії Карла Великого, яка відбудеться 10 травня. Тетяна Лугунова, В'ячеслав Фролов. Новини. Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Україну, зокрема й Донбас, відвідає міністр закордонних справ Німеччини Гайко Маас. Візит відбудеться найближчим часом. Конкретної дати поки що не називають. Про це повідомили в прес-службі президента України за підсумками зустрічі Гайко Мааса з Петром Порошенком в Берліні. Політики обговорили розміщення миротворців на сході України і погодилися. Місія має розгортатися на всій території Донбасу, включаючи українсько-російську ділянку кордону. Крім того, Німеччина підтримала продовження санкцій проти Москви. Суд заарештував російське судно за незаконне видобування піску в Криму. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив Генеральний прокурор України Юрій Луценко. Йдеться про судно-земснаряд, приписане до порту Туапсе. Пісок добували в Чорноморському заповіднику Лебедині острови та використовували для будівництва мосту поблизу Керчі. Наразі судно-порушник перебуває в порту поблизу Одеси. На нього накладено арешт для відшкодування збитків. Справу про адмінправопорушення екіпажу «Сейнера Норд» суд в Херсоні розгляне вже завтра. Команда проігнорувала заборону залишати судно і намагалася виїхати з України минулого тижня з дипломатичними документами. Членів екіпажу затримали на Харківщині на пункті пропуску Гоптівка. Я нагадаю, риболовецьке судно «Норд» під російським стягом прикордонника затримали в Азовському морі 25 березня за незаконний перетин українського кордону. Тоді капітана взяли під варту, а членів екіпажу оштрафували. Сполучені Штати планують запровадити нові санкції проти Росії через отруєння Сергія Скрипаля. Відповідний проект закону розмістили в базі документів Конгресу. Він передбачає повну заборону на будь-які фінансові операції, пов'язані з державним боргом Росії. Під обмеження можуть потрапити угоди із цінними паперами, випущеними російським Центробанком, Фондом національного добробуту і Федеральним казначейством. А також низка банків, серед них Сбербанк, ВТБ та Газпромбанк. І нагадаю, російські олігархи з близького оточення Путіна вже втратили понад 16 мільярдів доларів через санкції, запроваджені у відповідь на втручання в американські вибори президента 2016 року. Франція у найближчі дні вирішить, чи завдавати військового удару силам Асада у відповідь на застосування хімічної зброї проти мирних жителів, заявив французький президент Еммануель Макрон. Нині, за його словами, тривають консультації з цього приводу з владою США та Британії. В разі позитивного рішення удари французьких військових сил будуть спрямовані на сирійські хімічні об'єкти. Раніше Макрон не раз заявляв, що Франція не забариться із військовою реакцією, якщо Асад знову використає хімічну зброю проти цивільних. Тим часом британський прем'єр Тереза Мей заявила, поки що утримаються від удару по Сирії. Мовляв, Британія потребує більше доказів застосування хімзброї. І вже о 8 для вас черговий інформаційний випуск. Легкого вам початку середи. Побачимось.